Представники Народної ради Мукачівщини не згідні з тим, що від них забирають приміщення, у якому вони досі працювали. Три роки тому, коли ми створилися, міський голова тоді ще Золотан Ленділ дав нам ключі від приміщення і сказав, займається, потім ми його якби підпишемо договір. Ми написали звернення, отримали відповідь три роки тому, що готується центр для громадських організацій на воз'єднання. Як тільки він буде відремонтований, ви отримаєте приміщення. Юрій Кравчук каже, зверталися і повторно у грудні 2015 року, і пізніше з подібним листом-зверненням. На сесії 9 лютого 2017 року з'явилося рішення, згідно з яким приміщення, у якому працювала Народна рада Мукачівщини, передається Червоному Хресту. 15 лютого написали ще одну заяву, однак отримали лист. Воно не прийшло обговорення серед депутатів, серед громадськості. Якщо на те пішло, мали запросити до круглого столу, до обговорення. Так би ся робило у цивілізованому світі. Координаторів даних громадських організацій, благодійних, сісти, вирішити це питання. Минулого тижня ніякої реакції не було. Минулого тижня мені вручають лист, якому написано, просимо забрати речі і передати ключі керуючому справами. Кажуть, не розуміють, чому інші громадські організації за три роки отримали приміщення, а вони ні. Вважають, що для громади міста роблять багато, в тому числі займаються і волонтерством. Ми є офіційною громадською організацією, працюємо не перший рік. Наша робота, розумієте, вона має результати свої. І той, хто звертався до нас, я думаю, жоден не буде мати нарікань, що ми десь не допомогли, не зреагували. Тут у нас працюють волонтери, починаючи ще з часів Майдану. Я думаю, це просто абсурд, щоб виганяти волонтерів, які працюють стільки років, як спочатку на Майдан, потім тепер для бійців АТО, для поранених з госпіталів і все інше. Присутні на мирній акції підготували відкрите звернення представників громадських організацій, зачитали його і рушили на зустріч з міською владою. Вручили відкрите звернення міському голові. Прийняли рішення сьогодні провести мирне зібрання, зачитати відкрите звернення, вручити вам. І вже по наслідках розгляду цього звернення будемо відповідно реагувати. Ми звертаємося до вас, як до мера, з надією, що ви вирішите це питання. У свою чергу волонтери пропонують зібрати круглий стіл разом з представниками Червоного Хреста, аби знайти компромісне рішення навіть щодо співіснування двох організацій. Тим більше, що сфера діяльності подібна. І, як кажуть волонтери, в Червоному Хресті працює одна людина, тож потіснились би. Під час зустрічі міський голова запропонував депутату міської ради, представнику Народної ради внести проєкт рішення про надання приміщення на сесію, яка відбудеться вже 16 березня. Тож далі буде.